Стиралка поржавіє. Да пішла на нахер та стиралка, друзі. Ми вам продаємо шторку, ось цю от перегородку, яку можемо виконати в будь-якому розмірі. Ви нам пишете, що пральна машинка поржавіє, тому що вона на відео стояла ось тут. Це макет. Це макет пральної машинки, це не машинка. Ми продаємо ось цю от штуку вам. Скло перегородка 8 мм загартованого скла з профілем з хрому, з нержавійки, може бути в кольорі хром, може бути в чорному, золотому, в білому. Все на ваше побажання. Також може бути скло прозоре або графітове. Зробимо довжину, висоту будь-яких розмірів. Це 80-ка, можемо зробити 1,20 м. Ви встановите її собі де зручно. Якщо у вас змонтований якісно піддон, якщо у вас класна довга шторка, то це просто максимально цікаве рішення. А ви пишете про пральну машинку, яка буде ржавіти. Це макет, який стояв ось тут. Він у вас може стояти в будь-якому іншому місці. Іноді мені просто дивуються речі. Ще дуже багато людей хоче придбати і запитує, скільки пральна машинка, на скільки кілограм. Ну, фактично вона десь кілограма півтора. Пишіть, телефонуйте. За 8 тисяч пральну машинку можемо продати. Макет.